Всім привіт! Зараз ми будемо робити таку маленьку аплікацію. Шукаю. Во! От тут брилянтики треба клеїти, тут я до сих пор не розбираю. Чекаю. Не за цікаві клеїнки, ладно. У такі кристалики ми будемо ліпити ще інші кристалики. Дуже багато треба роботи мати, ну. Я зараз буду це робити. Ну, ми це будемо, типу, буде пару частей, як я роблю. Во. Зараз будемо робити. Це така упаковочка. Так, зараз ми будемо так розбиратися. Клас поставлю сюди. Так. Там ріл, клейоночка, треба її, напевно, здерти. І будемо клеїти. Ой. Давай. А клеїночка. О. Ні. Далі не треба. Отак. Так. О, зараз здалю. Коротше, я вже відклеїла клейоночку, зараз будемо ставити брилянтики. Так, зараз наставлю. Тут така є штука, і треба зачерпнути, це типа клей, щоб брилянтики чіплялись до цієї штуки. Так, ще нацелим один. Так, і склеїм. О, приколь. У мене вже один є. Так. Вау. Це дуже треба гарно робити, а то неправильно стане, буде не сильно гарно. Коротше, коли трошки, хіба буде половина, то мордочки зроблю, тоді повернусь, покажу, як виходить. Хто не знає, це мені подарували на день народження. На день народження подарували, а то просто він голодить і нічого не чути. Коротше, ще раз повторяю, це мені на день народження подарує. Я вже майже от така. Я ще трошки зробила. Коротше, мені дуже подобається. Дякую ще раз мамі і татові за гроші, які він дав нам цей подарунок. І можете мені теж зробити один щасливий день. Ставте, хочете підписуватися, тоді хіба ставте лайки. Раз, два, три, все. Ви поставили лайк? Ні, давай ще раз. Раз, два, три. Поставили? Все, давайте, пока. А я буду дороблювати. Привіт, опять. Я вже закінчила з прозрачними, дивіться. О, все. Ми закінчили. Зараз будемо віки робити і носи. Бачите, тут має бути. Зараз відкриваємо оцю одиничку, бо це під номером один. А віки і то під номером один. Я навіть пересипала його, бачите, оцієї блісточки, які на мордочку. Зараз оцею штукою будемо брати чорненькі такі. Ось зараз покажу. І чорненькі. Я буду брати. Через камеру неудобно. Так. О, він навіть розглубляє. Беремо. Ось сюди.
Да. Коротше, це буде довго. Ну, не сильно, як от це я пару хвилин. Я десь майже трошки менше, ніж півгодини це зробила. Значить,